Хто шукає, той завжди знайде. 45 музичних колективів змогли заявити про себе зі сцени фестивалю «Дніпро-рок». Протягом суботи луна рокових мотивів розливалася по місту на хвилях Дніпра. Адже на його березі, а саме на Воронцовському пляжі, шанувальники рок-н-рольних течій влаштували драйвовий марафон українських виконавців. Бренди різних вікових категорій запалили повітря панковою, хардроковою та металевою музикою. Молоді зірки усміхнені, фанати задоволені, а організатори досягли поставленої мети. Зачем? Значить, перше, кілька разів це робилось в рамках проведення Дня міста. Сейчас это тоже делается в рамках проведения Дня города, но мы еще захватили пару дополнительных дней для того, чтобы все желающие коллективы самодеятельные смогли показать себя во всей красе нашему родному городу. А 12 сентября состоится заключительный гала-концерт, мощный гала-концерт здесь же на пляже парка Воронцова 12 сентября «Дніпро-рок». Фестиваль став зірковим часом як для багатьох новоспечених колективів, так і для загартованих рокерів. Хтось присвячує пісні актуальним темам із соцмереж, а хтось віщує про наболіле. При цьому у кожної групи свої методи – бачення та особливе натхнення. Для старших поколінь це щойно створена родина, народження сина, війна. А для молоді? Вдохновення – це невідома штука, яка непонятно, звідки береться. Так, як говорив Віктор Цой, я не знаю, звідки це з'являється. Я не знаю, когда это будет в следующий раз и будет ли это вообще. Непонятная штука. На самом деле все происходит от расположения звезд и наличия вот тут вот где-то горюче-взрывчатых веществ. Чтобы можно было воспринимать то, что мы хотим донести нашим творчеством. Ну да. И чтобы все получали искреннюю радость. Дело же не в стилистике, как бы, ну, у каждого стиля свои там фэны и так далее. Сценічні імена для виконавців – звичайна справа, а чудернацький танк, моджо, метал – це заява про власну унікальність. Так навіть назви самих колективів стають проявом частини душі, особливо для тих музикантів, хто пройшов крізь АТО. Возвращаемся к нормальной жизни, поддерживаем своих, конечно, боевых товарищей, которые сейчас там стоят для того, чтобы мы здесь могли что-нибудь подобное проводить. Рэтлер со сленга военного, это, скажем так, означает шестиствольный пулемет Гатлинга, ну, то есть вот такой, с крутилочкой, с которого Арнольд Шварценеггер любит, так сказать, поливать в своих фильмах. Поэтому у меня на гитарном ремне висит фрагмент пулеметной ленты. Юлія Красовська, Максим Будриченко. Новини 9 каналу.